Антоніна з Закорчамна йде до кабінету математики. Її зустрічає викладачка математики Зіновія Кметь. Тоня завжди любила сидіти за першою партою. В неї партнери по навчанню були сині хлопці. І в них отут дебати, феєрверки математичні відбувалися протягом півтора години тривання пари. Про американську систему навчання Антоніна розповідає таке. В американській школі класи дуже маленькі. Це не дає можливість вчителям виділяти набагато більше уваги учням. Мій клас з англійської складається з 8 людей. І, наприклад, коли в українській школі воно фокусується більше на тому, щоб завчити матеріал і прикласти його біля дошки, в американській школі все фокусується на дискусіях, на те, як ми вміємо глибоко мислити, на те, як ми вміємо передавати свої думки, на те, наскільки у нас є можливість аналізувати найменші деталі різних програм. Також в Америці можна обирати предмети. Тобто замість вивчення 17 різних предметів, я вивчаю лише 6, але вони повторяються кожного дня, і є дні, коли предмети двічі довші, щоб можна було робити лабораторні роботи, як проводити експерименти, досліджувати деталі того, що ми вивчаємо на практиці. Також в Америці вона виграла ще один грант, що дозволив досліджувати ймовірність зіткнення астероїдів із Землею. Після закінчення школи я поїхала у Нову Мексику, де я виграла грант на наукову програму. Там я займалася дослідженням з астрофізики. Тобто буквально за 40 днів програми нас навчили університетського рівня курси з астрофізики, лінійної алгебри, квантової механіки. І ми досліджували астероїди і їхні орбітальні елементи. Після закінчення наших навчань до нас приїхали спеціалісти з НАСА, які співпрацювали з нами і показали нам, як моделювати долю нашого астероїда у Сонячній системі. Саме так ми вираховували, яка ймовірність того, що наш астероїд вдарить Землю. Тернополянка Тоня Закорчамна завтра відлітає до Америки, щоб продовжити навчання в Фрайбургській академії. Вона стала першою українкою за 225 років, що навчається в цій академії. Богдан Буденчук, Василь Паншук. Новини.